Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. В цій годині будемо говорити з наступним гостем про специфіку місцевих виборів, яка відбудеться у жовтні цього року. Про це ми багато говоримо, часто говоримо, але ще будемо більше говорити і ще частіше, оскільки це цікава тема, як мінімум для телеканалу «Київ», як максимум для всієї України, оскільки от з огляду на ті проміжні довибори, які були на 205-му окрузі в Чернігові, багато чого такого, знаєте. Я не можу сказати, що ми чогось там такого не знали, або щось таке надто нове побачили, але з огляду на ніби ж зміни ситуації в країні, принаймні більшість думала, що такого вже не побачить, тим не менше воно було все це, і гречка, і гроші, і гроші, і гречка. І от як це все спрацює на місцевих виборах, зокрема у Києві, це цікава деталь, цікава. Будемо говорити так само і про роботу парламенту, оскільки гість нашої передачі, він представляє громадянську мережу «Опора», а ця громадська організація, вона надто прискіпливо стежить за роботою як окремих депутатів-мажоритарників, зокрема, так і за роботою Верховної Ради України в цілому. Я із задоволенням вітаю гостя нашої програми. Це Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «Опора». Пане Олександре, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що завітали. 223-09-71. Ми традиційно працюємо у прямому ефірі. У прямому ефірі це 50%, а те, що 100% телефон наш працює, і ми чекаємо на вашу активну участь у нашій дискусії, це факт. Будь ласка, долучайтеся, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Отже, давайте так, ми вже багато говорили про довибори у Чернігові, аналізували вже, з якого боку тільки так не підходили. Давайте зразу проекцію зробимо на місцевих виборах. Ось що може на місцевих виборах, скажімо так, повторитися або відтворитися, відштовхуючись від виборів у Чернігові? Прошу, будь ласка. В цілому можна сказати, що основний ризик полягає в неефективності діяльності правоохоронної системи. Всі ті технології, які ми побачили в 205 окрузі, вони вже відтворювались в Україні і дуже були схожі, наприклад, на технології, які застосовувались на виборах 2012 року за іншого політичного режиму. Там підкуп виборців, певні елементи застосування адміністративного ресурсу були в цьому 205 окрузі. І як тоді, так і в 2014 році на ці виклики правоохоронна система не дала реальних відповідей. Наприклад, з 291 кримінального провадження, відкритих на виборах позачергових до парламенту 2014 року, станом на липень до суду потрапили лише 14. І більшість з цих справ завершилось тим, що обвинувачені не отримали реального тюремного ув'язнення, отримали штрафи там, чи випробувальні терміни і таке інше. А це, на вашу думку, з якої причини? Довести неможливо, оці всі речі? Бо я ж до чого це все веду? Одна справа, ніхто ж не заявить, що це там підкуп, правда? Якась там чи допомога, чи ще знайди ці причини, під яким це соусом робиться. Гречку людям роздають, роздають. Всі ж розуміють прекрасно, чому її роздають, правда? Але ж довести треба це. Я хочу нагадати, що в 2014 році були внесені зміни до Кримінального кодексу, була введена нова стаття Кримінального кодексу щодо підкупу виборців. І з точки зору діяльності правоохоронних органів, певні складнощі можуть виникати, але при наявності компетентного підходу можна все довести, і гречку можна довести, і ремонт дахів за рахунок кандидатів, ремонт доріг і таке інше. Все це вважається підкупом виборців під час виборчого процесу. Чому це не відбувається? Цікава деталь. Якщо це все відбувається до початку кампанії, це підкуп чи не підкуп? До початку кампанії, безумовно, це не підкуп. Але якщо... Це де-юре. По факту це підкуп, але по закону, по кримінальному кодексу не можна довести, що це пов'язано з виборчим процесом. Але в 205 окрузі всі кандидати реалізовували ці технології під час виборчого процесу. І у правоохоронних органів були всі можливості попередити ці зловживання. Тоді в мене наступне запитання. Чому тоді після цього всього президент виходить і говорить, треба ще ужорсточити, скажімо так, відповідальність за оці підкупи? Якщо, як ви сказали, від вас чую, в принципі, були важелі вплинути за все, то, значить, я так розумію, що ужорсточити це ще зробити так, щоб неповадно, як кажуть, було. Можна ввести більш жорсткі міри покарання, але це нічого не дасть в умовах бездіяльності правоохоронних органів. Тому зараз ми повторюємо той попередній досвід нашої законотворчості щодо виборів. Коли ми постійно ускладнювали процедури, не було факту невідворотності покарання, і тому це удосконалення виборчих процедур не завершилось нічим корисним. Коли просто штаби придумували нові технології, які обходили ці заборони. Як ви вважаєте, зараз будемо слухати глядача, як ви вважаєте,
вважаєте, зняття кандидата з кампанії взагалі, це був би дієвий механізм, якщо це б однозначно було і де-факто, і де-юре? Прошу. Ні. Скасування реєстрації кандидатів під час виборчого процесу через певні порушення не може в Україні стати дієвим механізмом попередження цих зловживань. Тому що ми знаємо, що у нас є проблеми з судовою гілкою влади, у нас є проблеми з об'єктивністю і неупередженістю державної служби і таке інше. І цей інструмент може перетворитися фактично в адміністративний контроль над виборчим процесом. Знову ж таки, ця теза ґрунтується на досвіді, який ми мали. У 2010 році суди мали можливість на місцевих виборах скасовувати реєстрацію кандидатів через певні порушення. І більшість, значна частина цих рішень судів ґрунтувалась на певних політично вмотивованих факторах. І тому зараз немає тих запобіжників, які би сказали, що в 2015 році на місцевих виборах неможлива така ситуація, коли суди будуть приймати. Тому тут головне довести ситуацію до того моменту, коли реальна кримінальна відповідальність буде застосована до порушників, не дивлячись на те, будуть вони обрані чи не будуть. Зрозуміло. Послухаємо глядачів. Далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів задати запитання по реформам, які стосуються Конституції України. Значить, спочатку репліка, а потім запитання. Прошу, будь ласка. Відповідно до Конституції України, законодавча та виконавча гілки влади є самостійними. Це означає, що нижчестоящі ради контролюються тими, які стоять над ними, вищестоящими. Те ж саме стосується і виконавчих органів влади. Кабмін контролює ті виконавчі органи влади, які знаходяться під ним. В зв'язку з цим у мене запитання. Причому тут президент і його префекти? Дякую за відповідь. Дякуємо, прекрасне запитання. Прошу, будь ласка. Певне протиріччя тут дійсно є. І не тільки в тому, що президент буде призначати префекта, але й в тому, що в деяких питаннях він буде підпорядковуватись уряду, в тих питаннях, які стосуються урядової політики, а в деяких питаннях буде підпорядковуватися президенту, в питаннях, які стосуються законності, конституційних принципів, територіальної цілісності, таке інше. Навіть в цьому моменті ми закладаємо певний ризик того, що ця посада перетвориться в інструмент політичного протистояння в боротьбі між урядом і президентом щодо впливу на органи місцевого самоврядування. Тут можна не погодитись про те, що певні місцеві ради нижчого рівня, як умовно кажучи, підпорядковуються вищого рівня, в цими змінами Конституції вводиться принцип субсидіарності, що всі питання, які можуть бути ефективно вирішені на низовому рівні, вони мають там і вирішуватися. І з точки зору теорії, тільки ті питання, які не можуть бути вирішені ефективно на місцевому локальному рівні, передаються на більш вищий рівень. І тому ми маємо говорити про те, що процес децентралізації має привести до того, що найбільш престижною, якщо так можна виразити, гілкою влади стане саме оцей базовий рівень місцевого самоврядування, територіальна громада і органи місцевого самоврядування, які будуть створені в цих територіальних громадах. Дійсно, дискусія має тривати щодо повноважень різних органів влади в процесі децентралізації. І тут важливо не вдаватися в певні політичні крайнощі. Якщо ми сприймаємо процес децентралізації не як певний політичний момент, політичний виклик, а як довгострокову стратегію, то всі сторони мають відмовитись від певних ультиматумів, права на монопольну думку, а серйозно підійти, продискувати про ті проблемні питання, які є в цих змінах. А я вам скажу, як воно в реаліях відбувається, і зараз будемо слухати глядача. Я, наприклад, теж би був би як громадянин, як людина, яка живе в столиці, в Києві, проти, щоб, наприклад, питання, там, грубо кажучи, під'їздів, дахів, чи що ж таке, телефонували наші глядачі і ставили це запитання народному депутату України. Це безумовно неправильна ситуація. Це народні депутати, мажоритарники, пояснюють це те, що це вже остання інстанція, розумієте? Тобто, якщо вже народному депутату поставити, а він зразу моментально по депутатам Київради, які, наприклад, представляють його округ в Київраді, і там важелі інші там вмикає, то це питання, звичайно, вирішується. Я вважаю, що це вистачило би і депутата міської ради, а ще краще і районної, якщо б це були і районні ради, і це стосувалося локальної якоїсь такої ситуації. Але чи
це вигідно буде центру, тим людям, які звикли рулити, скажімо, усіма процесами загалом. Ну, якщо не рулити, то тримати руку на пульсі. Отут іще питання. Зараз ми про це з вами будемо дискутувати. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий день. Добрий день, Ігор Степанович. Спасибі. Я хочу спочатку репліка вже на те, що було сказано. Ну, моє глибоке переконання, якщо депутат вмішується в те, що треба відремонтувати якусь кришу, то це значить, що система державної влади по великому рахунку просто не працює. Бездарна, прогнивша, і це абсолютно не личить. А питання в мене таке, два коротенько. Пане Олександр, значить, я хотів би вас попросити, розкажіть коротенько, чим займається ваша опора? І як ви бачите ситуацію от з Гордієнком, який оцей скандал, який був там 6 мільйонів 7, недавно депутат, один із депутатів сказав, що в принципі, напевно, домовились між собою от регіон ті дві найбільші фракції і спускаються все на тормоза. Так. Як ви конкретно от скажете? І друге, часто от те, що ви затронули, часто я чую, що от було б непогано, щоб президент очолив виконавчу гілку влади. Може, дійсно було б непогано, не було б цих фракцій, не було б двох величезних, не було б цього смикання кожного разу, друг друга покусують так, то прем'єр-президента, то навпаки. Можливо, дійсно це було по великому рахунку через Конституцію правильно. Прекрасні запитання, як завжди прекрасні, Ігор Степанович, але щодо того, що депутат вмішується, ви знаєте, я не знаю, але система прогнила чи не прогнила, це дискусійне питання, але я точно знаю, що якщо народний депутат такі питання вмішується, то вони вирішуються. А от що важливіше в той момент людям, да, аналізувати тиждень, чи прогнила наша система, чи за день, коли депутат вмішається і це все вирішить, це теж, знаєте, питання, як то кажуть, стосується безпосередньо життя. Прошу, будь ласка, тепер ваші коментарі. Якщо говорити про роль народного депутата України, то безумовно повноваження втручатися в господарську діяльність органів місцевого самоврядування, комунальних установ у нього немає. Да. І це, скоріше, політична маніпуляція напередодні або під час виборчого процесу. Що народний депутат України, ось він вирішує ці питання, він ефективний, і виборці мають за нього проголосувати. А якщо вирішує? Це, ну, знову ж таки, це значить, у нього є неконкурентний доступ порівняно з іншими кандидатами чи іншими народними депутатами до влади. І тут вже є певний корупційний елемент, коли, користуючись доступом до кабінетів, де приймаються певні господарські рішення, він виконує свої зобов'язання публічно перед виборцями. Це теж треба розглядати з цієї точки зору. Але ж виконує. То завтра не буде виконувати. А де гарантія, що не буде? За сьогодні скоріше так. Вчора і сьогодні виконує. Де? Чому людина має сумніватися, що він буде виконувати завтра? Ну, завтра він втратить інтерес до депутатської діяльності, не буде планувати обиратися наступний раз, і вся ця лінія благ, там, всяких послуг, вона припиниться. Добре, це питання цікаве, звичайно, дискусійне. Таких прикладів у нас дуже багато, коли народні депутати під час виборів обіцяли, що вони вирішать ті чи інші проблеми, але після закінчення виборчого процесу вони просто забували, де цей округ знаходиться. І найчастіше саме такі депутати, які хизувалися перед виборцем своїм доступом до влади, державних цільових програм, вони таку стратегію постфактум після виборів і займали. І виборці мають розуміти, що система запрацює тільки тоді, коли ті люди, які мають виконувати ці функції, будуть їх виконувати ефективно. Додавати якісь додаткові функції до депутатів – це не вихід. І це не свідчить про системний підхід до вирішення. Тепер щодо опора і оці 7,6 мільярдів, про які була інформація, ваше ставлення. Що... Бо є такі думки. От сьогодні в нас був гість, який сказав, що таке враження складається, що є домовленість, да, і ця тема просто спущена отак. От, ну, тобто вона не актуальна зараз. Наскільки була? Прошу. Я хочу розказати декілька слів про нашу організацію. У нас є декілька пріоритетів. Це виборча реформа. Так. І у нас окрема група експертів, спеціалістів працює над удосконаленням виборчого законодавства. Є освітній напрямок, де ми спостерігаємо і моніторимо зовнішнє незалежне оцінювання і кожного року вносимо до Міністерства освіти свої пропозиції щодо удосконалення цих процедур. Третій основний напрямок – це житлово-комунальна сфера. І там
там наші окремі спеціалісти займаються, ОСББ, реформа комунальних послуг і таке, таке інше. Тобто, такими основними сферами ми займаємось. Якщо говорити про певні кулуарні домовленості, я думаю, що ми зараз знаходимося на тому етапі, коли варто відмовитись від обговорення цих деталей. Хто з ким домовився, хто натиснув на ці гальма. Ми маємо розуміти, що в нас є відповідальні структури і посадові особи, які очолюють ці структури за боротьбу з корупцією, за зловживаннями, економічними злочинами і таке-таке інше. От ви говорите, да, ці деталі. Скажіть, будь ласка, вам би не цікаво люди... було присутнім у Хаяті, коли зібралися найбагатші люди України і говорили про соціально-економічну і політичну ситуацію? Про що сьогодні пишуть? Дехто пише, хто знає. Ну, знаю, що там таке було зібрання. А мені би було б цікаво почути. Бо це люди, які рулять, скажімо так, фінансовою складовою, правда? І от як вони дивляться, да, кроки влади, реформи, там, боротьбу з корупцією, взагалі, як вони своє місце бачать от всі конфігурації, мені б, наприклад, було цікаво. Але це ж тільки, знаєте, чутки, я кажу, що вони збирались, хоча б перевірені чутки. Ну, якщо такі речі не обговорювати, то тоді було б дуже б нецікаво. Ну, я про цю зустріч, яку ви кажете, можу говорити в контексті виборчого процесу, так. Мені не дуже було б цікаво, якщо така зустріч дійсно мала місце, тому що я вже багато років бачу, які політичні проекти на виборах реалізують ті люди, які є найбагатшими в цій країні, які формують під себе політичні проекти і політичні партії. Нічого нового, нічого креативного, нічого того, що може змінити ситуацію, дуже часто не пропонується. Та ситуація 205-му окрузі теж показує. Там зійшлися основні такі впливові фінансово-політичні групи, але чи проявили вони якийсь креатив під час виборчого процесу? Чи зацікавили вони чимось виборця? Ну, по суті, ні. Найнижча явка на виборах за попередні роки, яка мала місце в 205-му окрузі, це засвідчило, що немає креативу, немає бачення, як розвиватися. А чи не здається вам, що людям просто, от ви говорите, немає креативу? Ну, дійсно, все, я ж сказав, коли ми починали передачу, що, в принципі, ми вже це, ну, по суті, бачили, да, і не раз. Ми все бачили. А може, такого креативу вже просто, ну, в головах консультантів, там, технологів немає? Бо вони ж генерують, скажімо так, певні ідеї. Може, це вже просто, ну, ісякла, як то кажуть, да, фантазія в таких людей? Прошу. Я думаю, що це недооцінка українського виборця. І з боку кандидатів, і з боку представників там впливових груп в Україні, і з боку політичних технологій. У нас звикли оцінювати виборця як такого, який бідний, який не здатний розібратися в ситуації, і яким можна маніпулювати. І по суті... Я б з першим і третім би посперечався, бо друге точно не здатен він розібратися в ситуації, а те, що він бідний, і автоматично тоді третє, да, можна їм маніпулювати, ну, це не наша провина, але це факт. Не зовсім виходить. Я не узагальнюю, але це факт. Не зовсім виходить. Те, що виборці Чернігова проголосували ногами, тобто не прийшли на виборчі дільниці, засвідчує в тому числі їх позицію. А те, що за гречкою одна і та ж людина в п'яти чергах займала, скажімо так, чергу, а потім оцю гречку обмінювала або на горілку і її продавала, або просто продавала, це що? Ну, безумовно, є трансформація правової свідомості і у виборця. У нас виборець здебільшого не знає, що нинішній кримінальний кодекс передбачає відповідальність за отримання під час виборів. Певно, хабаря передвиборчого чи незаконної вигоди. Не знає. Але з іншого боку, ну, та сама явка на виборах в Чернігові показує, що люди все ж таки розібралися, що такі технології застосовувати не можна. Найнижча явка на виборах взагалі в Україні, на парламентських виборах і до виборах, була зафіксована лише в 2013 році в Севастополі. Тоді була явка 25%, якщо я не помиляюсь, тобто навіть нижча, ніж в Чернігові. Але там було враження, що навіть прихильники тієї політичної сили, які висували там Вадима Новинського тоді, не вірили, що вони своїм голосуванням щось змінять. І таке враження було у значної частини чернігівських виборців. Тобто і основні політичні сили, які планують йти на місцеві вибори, також мають розуміти, що виборець все ж таки дозрів до того моменту, коли він знає, де маніпуляція, а де є реальна перспектива змінити ситуацію. О, тепер якраз ми чіпляємося за ті політичні сили, які будуть іти. Ну,
зразу ми прекрасно знаємо, про кого йдеться, про ті, які найбільше на слуху, скажімо так, політичні сили. У мене тут два, давайте так, я перепрошую, Ігор Степанович, президент, якби він став керівником виконавчої гілки влади, ще було запитання. От якби не прем'єр, а президент сам очолив Кабмін, наскільки це було би краще? Безумовно, я цю ідею не підтримую, тому що ми йдемо шляхом парламентської республіки і... Наш попередній досвід засвідчує, що у нас іншої альтернативи, ніж йти цим шляхом, немає. Тому що у нас суспільство конкурентне, у нас суспільство дискусійне, суспільство з різними точками зору і парламентський формат при наявності інституту президента з певними обмеженими повноваженнями може бути ефективний. Але він стане ефективний тоді, коли ми зможемо підвищити якість виборів, і підвищити якість діяльності партійних інститутів. Тобто у нас суспільство місце для дискусії, так? Безумовно. Це так. Безумовно. Це так. Ну, це і, до речі, це тут так. Є певне протиріччя між станом суспільства і діяльності парламенту. Нинішній парламент здебільшого питання порядку денного розглядає за скороченою процедурою. Більшість законопроєктів приймається в першому читанні, не доходячи до другого чи третього читання. І в якому розумінні наш парламент повторює цей відомий вислів російського колеги про те, що парламент не місце для дискусії. Але суспільство в таких критичних умовах має знати, для чого, з яким обґрунтуванням, з якими наслідками приймається той чи інший законопроєкт. І тому, думаю, що парламенту варто переглянути підходи до своєї роботи. Тепер давайте про місцеві вибори, про ті політичні сили, які будуть себе презентувати, скажімо так, перед ясними очима виборців. Ну, ключові, скажімо так, гравці, вони відомі. Тут в мене два, якби, запитання в одному. Як ставитись до такої конфігурації, що інформація «Удар» об'єднався з блоком Петра Порошенка, з політичною партією, але ж у нас же ж блоки, да, заборонені, то це має бути як? Злиття, не злиття. Я вже читаю інформацію, що 30 на 70 там будуть пропонуватися депутати, але це все одно якесь об'єднання тоді має бути, щоб це була політична партія одна, а не так, ну, блоків немає, да? І чи з'являться якісь нові? В нас табу якби немає на цензу якогось такого, з точки зору там за рік треба строку, там створити, да. Так, політичну силу. Але які тоді в них будуть шанси? Чи зможуть вони себе, ну, не те, щоб розкрутити, хоч бодай би адекватно виявити, що от ми такі є? Отут ще цікаво. З точки зору виборчої системи, яка буде застосовуватися на цих місцевих виборах, і ми, може, декілька слів потім скажемо, звичайно, про цю виборчу скажемо. Систему, певні бонуси, переваги отримують ті політичні сили, які зараз представлені в парламенті, мають характер загальнонаціональних, мають там стійкий імідж, бренд і таке інше. Але з іншого боку, ми побачимо дуже багато місцевих, локальних проєктів на тих територіях, де провідні політичні парламентські сили не будуть ефективними. Ну, умовно кажучи, десь на півдні, на сході, в окремих регіонах, там, блок Петра Порошенка, чи опозиційний блок, чи інші політичні сили, які входять до парламенту, не можуть претендувати на певну домінанту. Угу. І тому, з точки зору очікувань виборця, може виникнути певний партійний проєкт під ці вибори, де авторитетні місцеві представники, лідери місцевої громадської думки будуть висуватися від таких маловідомих партійних проєктів і боротися за голоси виборців цієї території. Це буде не тільки на Півдні Сході, я думаю, що по всій країні ми такі проєкти регіонального штибу побачимо. І але тут... ж партія має набрати 5% на національному рівні? Ні. В національному масштабі чи в регіональному? Ні, тільки на певному рівні місцевих виборів. Тоді таких буде партій дуже багато. Буде дуже багато, але з іншого боку, все ж таки тон кампанії, я так думаю, будуть задавати загальнонаціональні партійні проєкти. В чому є проблема у цих локальних проєктів? Ага. З одного боку, тут немає жодного порушення законодавства, тобто партія формально буде мати статус загальнонаціонального, але по суті буде брати участь лише в певних виборах на певних територіях. Але як засвідчує досвід, після виборів контролювати діяльність цих партійних проєктів, які створені під окремі вибори, дуже важко. Тому що фактично після виборів вже жодної політичної відповідальності, жодного політичного іміджу у цієї політичної сили немає. Прекрасно. Так, що краще для виборця? Я знову ж таки спускаюся от на цей рівень, як от ми бачимо, да, не з літака, скажімо так, ну це образно, да, землю і Україну, а от з землі, да.
Партійний проєкт, дійсно, він може і назву за місяць там ці забути. Але принаймні будемо бачити людей, які пропонували себе під прапорами цього партійного проєкту. А коли партія пропонує себе, а потім люди в ній розчиняються, то з партії не запитаєшся, з людини ще буде хоч якось можна. Що тут не факт. Ми як маємо реалії досі. Просто так. Ми маємо приклади, коли люди обрані від однієї політичної сили до місцевих рад, потім після провалу своєї діяльності заявляли, що це претензія не до мене, а це до моєї політичної команди, якої, по суті, вже не існує. Таких прикладів дуже багато. І в 2010 році таких місцевих локальних партійних проєктів теж було немало. І всі вони в більшості випадків, по суті, не призвели до якоїсь структуризації настроїв в громадах і не забезпечили послідовності цих настроїв на майбутніх виборах. Тому, скоріше, тут на цьому перехідному періоді має бути баланс. З одного боку, виборець має орієнтуватися на професійні якості людини, кандидата, людини, так? А з іншого боку, має прогнозувати майбутнє тієї політичної сили, яка висунула цього кандидата. Прекрасно. Послухаємо глядача, пане Олександре, далі продовжимо. Прошу, будь ласка, говоріть. Доброго дня. Доброго дня. Питання. Скажіть, будь ласка, а чому саме наші партійні бонзи так саме бояться мажоритарки на місцевих виборах? Бо саме депутата від партії, до нього попасти на прийом неможливо, знайти його неможливо. Ніякі питання він не вирішує, бо партія проти народу. А якби це був мажоритарник, то саме, вибачте, він би десь був би наш депутат, як при Радянському Союзі. Ми знали своїх депутатів, а вибачте, зараз ви знаєте, хто в місті депутат від нашого округу? Ні, не знаю, до Пабота не пробитись, до Бондаренка не пробитись. Дякую. Шановні, а що значить не пробитись? Я не знаю. Ну, це, знаєте, так, ремарка просто. Якщо захотіти, то можна до всіх пробитись, що забажати. З іншого боку, от бачите, от вам ті реалії, да? Людина бодай хоч знає, до кого не пробитись, а до партії не пробитись. Ну, партія там така, то ікс, да? Тут питання... Що за партія? А хто за неї? Людини такої немає, яку звуть партія. Прошу, будь ласка. Але питання більш складніше. Так. Мала відбутися в Україні дискусія щодо певного формату обрання органів місцевого самоврядування або виборчої системи на місцевих виборах. На жаль, парламент, враховуючи ті проблеми з дотриманням регламенту, який він має, не забезпечив такого широкого резонансу і широкого експертного обговорення щодо тієї системи, яка буде зараз запроваджувати. Безумовно, мажоритарка в Україні, мажоритарні вибори дискредитували себе через неефективність правоохоронних органів. А партійні ні, так? І партійні дискредитували себе через закритість формування цих списків і неможливості впливати на зміну черговості розташування кандидатів в цьому списку. Ну, лідер поставив там 12-м того, там 15-м цього. Да. Тому... Недаремно ж, да... Про те, що там секретарки потрапляли до водії. Тому шляхом справжньої експертної дискусії можна було знайти ефективний варіант вирішення проблем як виборів за партійними списками, так і виборів в мажоритарних одномандатних округах. У нас була ідея громадської організації застосування на місцевих виборах пропорційної виборчої системи з голосуванням за відкриті списки в багатомандатних виборчих округах. Тобто партія залишається суб'єктом виборчого процесу, кожна партія висуває в певному окрузі міста, чи району, чи області перелік кандидатів. Ці кандидати змагаються між собою, партія в цілому змагається з іншими партіями, конкурентами, і виборець обирає серед кандидатів тієї партії в конкретному окрузі того, кому він симпатизує і кого він підтримує. Тобто це відкриті списки, коли виборець має можливість обирати серед декількох альтернативних варіантів. Нинішня система фактично є лише пропорційною, тобто там закладений принцип пропорційний, але відбувається закріплення
одного кандидата від однієї партії в територіальних округах, на які розбивається місто, мені область цікаво, от і район. Партія зараз як визначає того кандидата? Да? Тепер кандидат має йти на уклін до партії, або партія має бігати за кандидатом, бо і такі випадки є. У мене є один знайомий, який рейтинг просто рве, да, на своєму окрузі. Так я його коли запитую, тепер уже ж от об'єднались, ти в 30% будеш потрапляти чи в 70%, а він говорить, це я буду сидіти і чекати, хто ще до мене буде бігати, бо будуть бігати і ті, бо в нього рейтинг так зашкалює, що і ще сам обирає, розумієте, яка штука? Бо зорієнтовані люди чітко на нього. Він почав доводити свою спроможність як політика і ще задовго до будь-яких виборів. І це реалії, це не те, що я ж бачите, прізвища не називаю і не назву, бо я професіонал, да? Але це реалії, і це такий випадок є. І таких випадків не один. Нинішня виборча система, яка буде застосовуватися на місцевих виборах, може призвести до того, що цей популярний кандидат, так, про якого ви говорите, якщо він помилиться з партією, от, яка не пройде прохідний бар'єр, то він не пройде. Так, а пройде, від цього буде краще, партії чи виборцям? А пройде в тому окрузі той кандидат, який набрав менше. Тобто система полягає в тому, що виборець буде бачити у виборчому бюлетені назву місцевої організації політичної партії, яка висунула кандидата, перший номер списку загальноміського, чи загальнообласного, чи загального району, і потім ще закріпленого кандидата з цього дуже міського. Дуже все якось складно. Може, воно на практиці буде і не складно, але якщо, наприклад, популярний кандидат не пройде, то тоді, якщо пройде той, який не такий популярний, але партія якого набере 5%, то буде те, про що сказав глядач. І не пробитися буде, і не побачити цю людину на окрузі. В цьому і є ризик цієї виборчої системи, що в деяких округах кандидатом реально стане не той, хто набрав більшу кількість голосів, в залежності від партії, яка його висунула. В деяких округах може бути взагалі не обрана кандидати, в інших округах може бути обрана декілька кандидатів. І ця ситуація в нашому конкурентному суспільстві, в конкурентних територіальних громадах може призвести до певних збурень, коли люди будуть думати, що це не ефекти виборчої системи, які запрограмовані законом, а що це певний обман на рівні підрахунку голосів і таке-таке інше. Тому вихід один, раз вже так склалася ситуація. Давайте, вихід один. Партії не повинні маніпулювати цією тезою, що вони запропонували відкриті списки на цих виборах. Так. Виборець все ж таки на цих виборах за цією виборчою системою має орієнтуватися насамперед на політичну партію, а не кандидата, який закріплений в територіальному окрузі. Зрозуміло. Якщо виборець буде навпаки орієнтуватися виключно на кандидата, який закріплений від партії на територіальному окрузі, а не партії, його може чекати велике розчарування. Так, це добре ви сказали, да. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий день. Добрий день. Нина Власенко, Київщина. Прошу. Вот в том, что плохо работает власть или в некоторых направлениях вообще не работает, обвиняют нас избирателей. Кто? А как нам, избирателям, в потоке лжи и лицемерия распознать, будет этот кандидат работать на Украину или на свой собственный офшор? Спасибо. Прекрасное запитание. Пасільна, як кажуть, да, те, що ми тут робимо, коли агітація йде, от, коли кампанія йде, намагаємося розірвати кандидата просто. Розірвати, ну, в доброму розумінні. Тобто розкрити його на такому рівні, щоб зрозуміти, взагалі, він уявляє, куди він йде і чому він туди йде. І найголовніше питання, яке я, наприклад, ставлю, це що ви будете робити і зразу як. Тобто, що я зараз скажу? Що я б, коли був би в парламенті, перший законопроект був би там за щастя народу. Тільки питання, як би я його потім реалізовував, правда? І стикаюсь я, як людина, яка неодноразово спілкувався з кандидатами до різних рад, що подекуди люди просто поняття не мають взагалі, куди вони потрапили. А от як виборцям не помилитись? Отут іще складніше питання. Бо красиво можна так все огорнути, да? А цукерка виявиться... Ваша порада, прошу, будь ласка. Я думаю, що тут вихід один. І він складається з дуже простих інструментів. Треба читати передвиборчі програми. Тобто, не дивлячись на певну безмістовність цих... Я прекрасно знаю. Але якраз, якщо порівнюєш ці програми, зрозуміло, хто має якесь уявлення,
і його команда, що робити, а які просто використовують красиві слова або некрасиві слова. Однієї політичної сили різних кандидатів читали, вони ж однакові. Читав, да, є. Тільки кінцівочка там так додається. Це вже сигнал для виборців. Логічно. Це сигнал для виборців. І дуже шкода, що у нас виборці навіть такі неякісні програми не читають. Тому що якщо ти не читав... Ну, вони то якісні, але вони просто однакові. Якщо ти не читав передвиборчу програму, то, по суті, після закінчення повноважень цього депутата, ти не можеш йому виставити перелік претензій, що він виконав, що не виконав. Це простий інструмент, доступний всім. І другий інструмент – це дізнаватися політичну історію партії, яка висуває цього кандидата, і політичну історію цього кандидата. Тому що, по суті, у нас зараз в парламенті нові, здебільшого, партійні проекти, які не мають довготривалої історичної там ретроспективи. Але всі прекрасно знають, хто представляє ці проекти. Але, люди, не вникаючи в персоналі, які представляють ці нові партійні проекти, думали, що вони голосують за щось нове якісне і таке інше. А достатньо було просто провести персональний аналіз з відкритих джерел, хто стоїть за цими новими партійними брендами, і тоді багато питань просто би у виборця зникало. Особливо на місцевих виборах, на місцевому рівні. І третій простий інструмент, напевно, все ж таки, це прямий контакт з кандидатом. Це я так. От іноді, не дивлячись на те, що здебільшого спостерігаю за виборами, проводжу там загальнонаціональні чи місцеві кампанії незалежного громадського спостереження, так. Я намагаюсь декілька разів за кампанію прийти на зустріч з певними кандидатами в своєму окрузі для того, щоб подивитися, що вони з себе представляють. І кожного разу я виходив вже з певним і готуєте, мабуть, таке запитання, щоб збивало зразу з ніг, правда? В тому числі. Тобто, так. Якщо людина навіть логічно не може обґрунтувати, чим він буде займатися, наприклад, в Київській міській раді, то виборцю має стати все зрозуміло. І просто треба проявляти принциповість і декілька разів на зустріч з тим кандидатом, якому ви почали під впливом медіа чи через вивчення програми, симпатизувати, прийти на зустріч, поговорити, і все там стане зрозуміло. У нас же кандидати звикли бути віртуальними, навіть на місцевих виборах. І тому такий спротив був у Верховній Раді ініціативи щодо обмеження в цьому новому законі політичної реклами або медійної реклами в ЗМІ. Тому що якщо обмежити це не тільки знизить вплив грошей на виборчу кампанію, особливо на локальному рівні, але й змусить кандидатів ногами проходити райони. Було би супер просто. Це було би супер. І тим більше, що це місцеві вибори, і є закордонний досвід, коли на такому рівні обмежується передвиборча агітація, наприклад, друком певних брошур, листівок і таке інше, а доступ до зовнішніх рекламних носіїв чи доступ до телерадіоорганізації обмежується для того, щоб кандидат боровся за голоси виборця, безпосередньо контактуючи з ним. На жаль, Верховна Рада тут і більшість фракцій зайняли принципову позицію, що ми ще не готові до цього, це обмежить політичну конкуренцію, таке інше. Але кандидати звикли бути віртуальними, тому що віртуальному кандидату не висувають претензії. Я як представник телеканалу, для мене якби не вигідно було б, ну і для мене, як представник сфери, да, щоб не було там політичної реклами, ви ж розумієте. А з іншого боку, як громадянин, як людина, яка так само піде на вибори, я б, звичайно, залюбки послухав би не один раз би кандидатів в різних, а потім би співставив просто. Ну, у мене це досвіду ефективний. Більше, ніж, можливо, в інших. Я по очах би зразу б зрозумів би, бреше він чи не бреше. Бо я в будь-якому випадку щось би про нього точно знав би. Його якусь історію кредитну. Люди не знають. Але зараз в нас і ваша громадянська мережа організації, і скільки всього в інтернеті пишуть. За бажанням можна ж прочитати, в принципі, за бажанням правда, можна, знайти інформацію? То все можна. І прості інструменти дозволяють виборцю підготуватися до свого волевиявлення. На жаль, соціологія показує, що значна частина виборців робить свій вибір безпосередньо вже на виборчій дільниці. От кінцеві вибори. І це теж показує те, що кандидати за цим всім медійним шумом насправді до самого виборця, до його розуму, до його аргументів не знаходить підходу. Пане Саде, дуже дякую за цікаву розмову. Час от так от просто пролетів. Mm-hmm. Будь ласка, приходьте. Є ще про що поговорити. Я тут половину не встиг, але з вами дуже і цікаво, і комфортно спілкуватися. Дякую вам, за цікаву бесіду. Дякую за активність всім нашим глядачам. Олександр Клюжев, аналітик громадянської мережі «Опора», був гостем передачі «Столиця». На сьогодні це остання «Столиця». Далі буде передача «Київський ринок». А ми зустрінемося з вами завтра. Будьте з нами. Долучайтеся.
до наших дискусій, телефонуйте, ставте свої запитання з частиною 7.